Батьки, які півроку і більше не платили аліментів на дітей, не зможуть виїхати за кордон. І ще їх тимчасово позбавлятимуть прав на керування авто і користування зброєю. Усе це норми нового закону, який від учора набув чинності. В електронному публічному реєстрі вже більше 75 тисяч боржників. З-поміж 3 мільйонів українських дітей, які мають отримувати аліменти, кожен п'ятий через конфлікти між дорослими залишається без допомоги. Злісних аліментників, щоб змусити заплатити, відряджатимуть на суспільно-корисні роботи, прибирання вулиць, ремонт доріг тощо.